Вітаю вас, шановні глядачі. Основний інформаційний вечір області на ваших екранах. І сьогодні говоритимемо про децентралізацію. На якій стадії сьогодні передача повноважень та бюджетів від державних органів органам місцевого самоврядування. І сьогодні гостями нашої студії є Ірина Матлаєва, голова Летичівської райдержадміністрації, Юрій Мельник, голова Хмельницької районної ради, та Катерина Савчук, радниця з регіонального розвитку Центру розвитку місцевого самоврядування. Панове, я рада вас вітати в нас у студії. Доброго вечора, пані. І, власне, перше запитання, напевно, до вас, пані Ірино та пані Юрію. На якій стадії сьогодні відбувається об'єднання тих територіальних громад, зокрема, так, у ваших районах, на Летичівщині та у Хмельницькому районі? Будь ласка, давайте почнемо з вас, пані Ірино. Дякую. Доброго дня, шановні глядачі, колеги. Об'єднання, яке розпочалося, процес децентралізації, який розпочався ще у 2015 році, в Летичівському районі відбувся одразу з першої спроби. Що це означає? Та робота, яка була проведена районною державною адміністрацією і тодішніми депутатськими корпусами Меджибіжської і Летичівської селищної ради, принесла той результат, який ми маємо сьогодні. 25 жовтня 2015 року відбулися перші вибори до об'єднаних громад Летичівської селищної ради та Меджибіжської селищної ради. І ось уже впродовж 16-го, 17-го, і зараз ми маємо квітень 18-го року, наші громади працюють в новому форматі, а Летичівський район працює теж у незвичному для нього форматі. Це формат повністю створених громад, повністю утворених нових структур, які перейшли на прямі фінансові відносини з державним бюджетом, які уже за ці 3 роки зрозуміли, як потрібно працювати і як потрібно на що звертати увагу, які пріоритети вибирати в напрямку розвитку територій. І уже можу з певністю сказати, що у 2018 році, це і результати 2017 року показали, їхня відповідальність все збільшується і збільшується. З розумінням підходять депутатський корпус і Летичівської об'єднаної громади, і Меджибіжської до розвитку інфраструктури в населених пунктах, до підтримки розвитку і функціонування центральної районної лікарні, яка згідно з планом визначена лікарнею інтенсивного лікування, тому що знаходиться на трасі міжнародного сполучення. І цю турботу, яку вони проявляють як до мешканців Летичева чи Томеджибужа, таку вони розподіляють і для мешканців сіл, які входять до складу цих об'єднаних громад. Було складно, тому що на законодавчому рівні не все було відомо, не було розписано і прописаний кожен крок, але я дякую депутатському корпусу Летичівської громади, Меджибіжської громади, що вони розуміють. І саме головне, що я вважаю в тому процесі, який відбувся, це не стільки надходження і підтримка цього фінансового ресурсу, наскільки усвідомлення кожного мешканця нашого краю, який зрозумів, що від нього те щось залежить, що він може своїм рішенням, своєю пропозицією отримувати, докладати зусилля, знання, вміння у розвиток громади, що від нього щось залежить. І зрозуміло. Дякую, так. Пані Ірино. Будь ласка, пане Юрій. Ну, у нас в Хмельницькому районі, я рахую, що процес децентралізації йде досить успішно і, скажімо таким чином, що ті громади, які утворилися ще в 15-му році, сьогодні гарно працюють, ми бачимо вже результати. Чесно кажучи, деякі речі можна просто, ну, як ставити як приклад. Разом з тим, в нас є така специфіка, ми наближені до обласного центру, і в нас є такі речі, які не зовсім так просто йдуть. Тому в нас на сьогоднішній день є 5 тергромад. Зараз йдуть, проходять виборча кампанія в Шаровечівській тергромаді, 29-го там вибори, тому будемо мати скоро 6-ту, і в нас залишилося ще 9 сільських рад, які, ну, я думаю, найближчим часом об'єднаються. Але є вже в нас приклад і такого доєднання. Це на сесії Шумовецької сільської ради було прийнято рішення доєднання до Росошанської об'єднаної територіальної громади. Це такий досить нормальний новий крок, і
чесно кажучи, воно мало би бути з самого початку, але історично воно так склалося. І в нас залишилась так звана капустинська територія, де ми бачимо по перспективному плану одну тергромаду велику, досить потужну, і я маю надію, що це скоро відбудеться. Але тим не менше, все ж таки залишаються в області ті райони, де процес об'єднання так і ще не почався. Тим не менше, хотілося б від вас, пані Катерино, почути, які ж плюси передбачає децентралізація так для оцих об'єднаних територіальних громад? В рамках децентралізації, крім повноважень, які отримує місцева громада, отримує значний фінансовий ресурс на розвиток інфраструктури і на реалізацію якихось розвиткових проєктів. Крім того, взагалі принцип децентралізації – це громада стає власником території і господарем на власній території. Тобто тут навіть концептуальний підхід. І наскільки раціонально працює громада, наскільки ефективно, наскільки стратегічно бачить громада свій розвиток. Тому що основна проблема, коли обирають голову, становиться громада, це те, що не робиться інвентаризація того, що є, не вивчається детально потенціал, який є в громаді, і не будується розвиток громади на перспективу. Тобто є бачення на один рік, на другий рік, на третій рік, і набуваються шишки так званому практичному досвіді. А стратегічного бачення, так званого, на 3, 5, 7 років розвиткового, якби немає. Ми маємо допомагати в цьому громади, тому що стратегічне планування і стратегія і розвідку сьогодні мають не всі громади, тобто одиниці. Литичівська, Меджибіжська громади вже мають ці стратегії розвідку. Зараз ми працюємо з Чеморовецькою, Городоцькою, Полонська громада дуже зацікавлена в написанні стратегії, Новоушицька громада. Тобто вони ті громади, які вже зрозуміли, що без стратегії немає розвитку і немає бачення, тому що кожна людина, кожна в громаді має розуміти, куди ми йдемо і які кроки для цього робимо. Якщо ми не бачимо цієї стратегії розвитку, тобто ми щось точково робимо, але в комплексі не вирішуємо якісь проблеми. Там залатали дирку, а комплексно не пом'якшили проблему, не вирішили ситуацію. Да. Я вам дякую. І, власне, зараз, панове, я пропоную вам переглянути сюжет про те, як та чим живе найбагатша ОТГ Хмельницького району. Будь ласка. Це село Рожичанка. Воно входить до складу Росошівської об'єднаної територіальної громади. Вона ж потрапила до всеукраїнського рейтингу найбагатших ОТГ. Тут умудрилися заробити понад 6,5 тисяч гривень на одного жителя. Та на початках довелося не солодко, адже села навколо обласного центру планували приєднати до Хмельницького, каже голова Росошанської ОТГ. В такому форматі ОТГ нас ніхто не бачив. Ні район, ні область, ні Київ. Це наша ініціатива, а виходили ми з того, що закон, який виданий був про об'єднання, там було одне слово – добровільно. І ми цеплялись за це слово і йшли своїм шляхом. І довели свою правоту. Нині саме ця громада є реверсною, повертає гроші до держбюджету, адже заробляє на одного жителя більше, ніж встановлено нормою Кабміну. Так, у 2016-му сума склала 5854 гривні 99 копійок, а вже минулоріч 6661 гривню і 1 копійку. Власних надходжень за 2017 рік тут налічили понад 33 мільйони гривень. Більшість це зареєстровані підприємці, всі надходження, земельні податки 100% також до нас в сільську раду йдуть. Разом з тим великий плюс, що є, це заправки нас на території не дають непоганий дохід. І разом з тим є станція Скібнів, це наше основне бюджетоутворююче підприємство. Із цих 33 один повернули у державну казну. Грошей тут хоч і вистачає, та й роботи греблю гати. Починаючи від ремонту зруйнованих доріг до зведення медичних установ. Нещодавно запрацювала повністю відремонтована амбулаторія у Ружичанці. Вона обслуговує майже 2700 подолян. У нас тут працюють лікар загальної практики сімейної медицини, зубний лікар, акушерка, медсестра по обслуговуванню дорослого і дитячого населення, лаборант. Їй денний стаціонар на 5 ліжок. Від початку року в ньому пролікувалися 38 пацієнтів. У планах місцевої влади будівництво ще однієї амбулаторії, щоправда, в Росоші. Втім, незабаром до сім'ї Росошанської ОТГ може доєднатися ще один населений пункт – село Шумівці. І з його жителями нині тривають перемовини.
Отож, шановні глядачі, я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 650453, код міста Хмельницького 0382. Пані Катерино, ну от власне з сюжету наступне запитання до вас. Скажіть, які сьогодні проекти найчастіше реалізовуються на Хмельниччині і, власне, куди саме громади готові спрямовувати так ті кошти, котрі надаються? Ну, перший ресурс, який мають громади, це інфраструктурна субвенція. І ми знаємо, що 4 квітня прийняти урядом вже розподіл субвенції кожній територіальній громаді. І цього року є зміни до постанови про те, що якщо попередні роки громади подавали проекти протягом усього року, то цього року їх обмежили, вони мають подати свої проекти протягом 2 місяців. Тобто громади зараз активізуються, і Центр розвитку місцевого самоврядування надає посильну підтримку новоствореним громадам для того, щоб ефективно спланувати і використати цю інфраструктурну субвенцію. Інфраструктурна якраз спрямована на те, щоб підтримати розвиток сільської інфраструктури. Тобто на початку, особливо це важливо на початку, коли створюються громади, підсилити якимось чином інфраструктуру якраз громади. Більшості спрямовують або на ремонти доріг, на придбання спеціалізованої комунальної техніки, на ремонти шкіл, там енергозберігаючі технології. Тобто, ну це більшості інфраструктурні проекти. Тобто і ремонти сільських клубів, і тобто, власне, те, що потрібно для життя тієї чи іншої громади. Правильно? Ну, навіть в більшості для функціонування. Так, громади, тому що навіть є громади, коли створюються, немає де розмістити саму громаду, тобто апарат. Керівництво громади для того, щоб навіть зробити прийом громадян. Ну, і створюють такі певні умови для ефективного забезпечення функціонування самої громади. І так само, якщо є більш інші проекти, наприклад, дитячі чи садочки у школи вперше, тобто те, що стратегічно важливо для розвитку громади. Пане Юрію, пані Ірино, от ви є представниками, скажімо так, район тих органів влади, котрі, ну, от ще трошки і вже зникнуть, не буде їх. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, людина, котра сьогодні займає посаду, завтра її, скажімо так, скасують, наскільки це є фактором, котрий може гальмувати процес децентралізації? Ну, скажімо так, сказати, що зникнуть, це трошечки невірно, некоректно, скажімо так. Тому що все одно всі органи управління, мається на увазі, і підпорядковані підрозділи центральних органів виконавчої влади, і гілка органу влади, як ким є сьогодні місцеві державні адміністрації, вона в тій чи іншій формі, звичайно, буде. Чи це буде, про що зараз говорять префекти? Да? Це модель Франції. І я вам скажу більше, вже в 2015 році, 4 грудня, в Національній академії державного управління це питання широко обговорювалось. І зараз знову були зустрічі з французькими представниками. І ця модель не відставлена в сторону. Да? Питання в тому, які будуть території, да? І наскільки воно буде, які будуть повноваження, тому що повноваження є закріплені, ми керуємося законом про місцеві державні адміністрації, і ми зобов'язані дотримуватись цього закону. І є моменти, де передано управління комунальним майном, і та частина, де ми виконували делеговані повноваження районної ради, ми, звичайно, вже в цій мірі не виконуємо, тому що виконання делегованих повноважень повинно підкріплюватись фінансовим ресурсом. А так як фінансовий ресурс переданий весь на громади, а громади не можуть делегувати свої повноваження, для цього у них є свої виконавчі комітети. І тому ми сьогодні перебуваємо в такій моделі до кінця ще невидозміненій. Але ми не можемо визначити, коли це зникне та чи інший територіальний орган виконавчої влади. Це є Конституція. І на сьогоднішній день ми всі знаємо складний період конституційної більшості для змін в адмінреформі. Для адмінреформи немає ще проведено. Але ми повинні розуміти, як керівництво на місцях, що нам потрібно приводити, упорядковувати свою структуру. І от протягом цих 3 років в мене чисельність апарату районної державної адміністрації зменшились зі 104 до 80 осіб.
тому що вже ці відділи не виконують своїх таких великих повноважень, немає навантаження такого, і тому відбулося скорочення. Ці люди перейшли працювати в громади, скажімо так. Тобто в громади, в громади перейшли. Вони не залишилися поза, тому що це професіонали, це фахівці своєї справи. Вони зараз готують проекти, готують стратегії. Керівник відділу економіки написала стратегію, яку сесія схвалила в Летичівській громаді. Ми працюємо, я завжди і в 15-му році, і в 16-му, і зараз доносила, і хочу, щоб зрозуміли всі одну думку. Нам нема що ділити. У нас один орієнтир – це наші громади, наші люди, жителі наших громад. Я теж є житель громади, Летичівської громади. Сьогодні я на роботі, кожен з нас, ми живемо в цій громаді. Ми користуємося тим, що прийме громада, що прийме депутатський корпус, і ми всі повинні впливати. І ми повинні розуміти, що у нас немає, хто головніший, у нас немає, хто важливіший. У нас є чітко свої, мають бути зони відповідальності, чітко мають бути визначені зони надходження, відповідальність і наші повноваження. І тоді буде все нормально. Це, звичайно, і кругом мають бути відповідальні фахівці, тому що як-не-як це сьогодні подумати, за 3 роки стільки мільйонів надійшло державної субвенції, і це не тільки в нашу одну громаду, взагалі на Хмельниччину, це ж за все це треба усвідомлювати, що ми робимо, і пояснювати людям, і залишати щось людям. Дякую, пане Юрію. Можливо, я підсумую те, що говорила пані Ірина. Я скажу, що всі наші гілки, так як і адміністрація, так як і рада, всі хочуть більш такого чіткого законодавчого підґрунтя. І чітко хочуть знати визначення, що буде далі. Тоді буде людина розуміти своє майбутнє. Поки що ми так стоїмо на такому роздоріжжі, де ще до кінця не усвідомлюємо, в якому напрямку, чи то префектів, чи то іншої моделі ми йдемо. Але я скажу, що на сьогоднішній день цей процес, ми не можемо його спинити, і в нас вже є декілька прикладів, коли працівники районної ради просто йдуть працювати в ОТГ. У нас, наприклад, такий приклад, який був останній, це в мене був керівник апарату, пішов заступником голови ОТГ. Тобто це той приклад, коли люди, маючи досвід, і зараз ми всі говоримо про те, що є такий кадровий голод в наших громадах, коли прийдуть ті професіонали, йдуть просто в громади і працюють. В принципі, з часом, я думаю, що це нормально буде, і я думаю, що те, що стосується Летичева, чи тих районів, наприклад, Старої Синяви, де повністю район об'єднаний, а там, де одна громада, там практично, мабуть, цілими відділами переходили і ставали як структурними підрозділами ОТГ. В нас є ще, працює адміністрація, працює рада, до речі, у нас також було там 18 чоловік, зараз є в районі 11, тому процес ми розуміємо і працівникам ми пояснюємо, що він йде, не впине, ми його не можемо зупинити. Всі з часом. Те, що стосується моєї посади, вона виборна, тому пройде тому термін спливе. Так, то ми тут питання йде таке, що ми просто підемо там, де я як прийшов, звісно, так і піду далі працювати. Тут з цим проблем немає. В принципі, по іншим територіям я бачу, де дуже часто, коли голова районної ради стає, наприклад, головою тергромади, це та сама станція Дунаївці, там голова районної ради став головою тергромади. Тобто це нормальна практика. І всі розуміють, що це є те майбутнє, яке в нас буде. І хто цього, якби хтось не хотів, цього вже, скажімо так, не позбутися. Розумієте, так, зупинити ми цей процес не можемо. І перешкоджати, то є також неправильно, і повірте, там, де він перешкоджається, це видно. Я не хочу називати критерії, але зрозумійте правильно. Те, що ми вже почали по-новому відноситись до цього об'єднання, то вже факт, розумієте? Ми вже сьогодні бачимо, що ті тергромади, які мають там від 3 до 5 тисяч, вони є не зовсім такі, знаєте, як нормальні, скажімо, таким чином, можливо, ефективні. Так, тут питання стоїть в тому, що ми говоримо, що буде другий етап, да, там буде об'єднання до 15 тисяч. Тому тут питання сьогодні стоїть дивитися, щоб все ж таки є перспективний план і щоб воно більш наближено було до цього перспективного плану. Тому що дуже часто в нас виходить така ситуація, що ми беремо за основу тільки той з 7 тих факторів, тільки добровільність і фінансову спроможність. Все інше ми десь залишаємо в стороні. Це не зовсім вірно.
Тому тут питання зрозуміло, що якщо там утворилася біла пляма, так як на кшталт нашого Олешина, там так дійсно немає. З часом вони доєднаються до когось, це буде нормально. На той момент це був вихід. Тому я думаю, зараз трошки по-іншому будуть передивлятися, і ті помилки, можливо, які були зроблені, вони просто відшліфуються, буде все нормально. Зараз дуже багато податків так залишається на місцях. Ну і власне один з таких це податок з доходів фізичних осіб. Так, аби це збільшувалося, потрібно створювати робочі місця. Я правильно розумію, так? От є таке, що з'являються нові робочі місця у вже об'єднаних територіальних громадах. Ну, ви знаєте, можливо, я так перший візьму слово, тому що тут ситуація, розумієте, то, що збільшується однозначно. Вже на сьогоднішній день громади починають розуміти, що інвестора треба цінити, треба його затягувати, треба йому давати преференції. Але я вам скажу, що на сьогоднішній день більше процес, коли просто роблять аналіз, і ті підприємці, які на сьогоднішній день, тому що ми біля міст, біля обласного центру, просто ті підприємці, які працюють на території для застроєного міста, вони просто працюють з ними, щоб вони були реєструвалися по місцю територіального знаходження, і ці податки надходили туди. Тобто це один із методів, коли починають працювати над наповненням бюджетом. І разом з тим у нас є великі такі проекти, де дійсно створюється, ми це бачимо, і вже на сьогоднішній день кожен голова приходить, може там хтось щось хоче, ми готові надати, ми тут все бачимо. Тому зрозуміти, коли вони, скажімо, такий гарний приклад, коли вони почали вже рахувати свої кошти, вони розуміють, що якщо, не, як той казав, треба їх не тільки заробляти, треба заощаджувати і працювати з тими підприємцями, які на сьогоднішній день там в місті, але чи родом звідти, чи на території виконують. Готові все ж таки працювати. Так. Будь ласка, пані. Так, і продовжуючи тему пані Юрія, пана Юрія, дивіться, питання в тому, що навіть тими роботами, які вони, от в 16-му році наша громада і одна, і друга активно придбавали техніку спеціально для комунальних підприємств. На цій техніці люди ж працюють, уже збільшується. Комунальні підприємства для обслуговування цієї інфраструктури теж збільшуються, це є робочі місця. І інвестор – це дуже добре, так? Але залучити нашого місцевого виробника, і щоб кожен зареєструвався і платив податки, це теж дуже важливо. Тому що ну ні для кого не секрет, що є на місцях ті, які виплачують заробітну плату наполовину легально, так? Тому вони вже бачать, що це є надходження до власної території, до цієї громади, де вони проживають, де працюють їхні до підприємства. Так, і вони до цього причетні, і вони бачать, що робиться за їхні гроші, тому що депутати розказують, звітує голова селищний і один, і другий, і вони активно долучаються, і ну, це видно, що податки збільшуються. Ну і підприємства наші тенденцію мають стійку, зберігають по заробітній платі, і наш район має досить такі гарні позиції. Заробітна плата в районі 7 тисяч гривень середньомісячна, а це відповідно на надходження. Податок з доходів фізичних осіб залишається весь в наших об'єднаних територіальних громадах. Ну, а на рахунок створення нових робочих місць, знову ж таки, повернуся до сільської місцевості, тому що там і проживає люди, і є ще активні люди в сільській місцевості, і зараз активно розвивається і є державна підтримка кооперативному руху. Це саме садівництво, то саме тваринництво. І завдання нас, адміністрації, провести роз'яснювальну роботу і разом скомунікувати так з громадами, тому що ресурс фінансовий у них, аби ми скоординували ці всі наші дії, знайти цих людей активних, довкола яких можна об'єднати і зробити ці сільськогосподарські об'єднані товариства або споживчі кооперативи. І пані Катерино, на жаль, завершується ефірний час. Скажіть, що потрібно зробити, як правильно написати так отим об'єднаним територіальним громадам і подати свій проект, аби власне в майбутньому він був реалізований. Я вас прошу дуже коротко. Дуже коротко. Треба зрозуміти кінцеву мету і якісно її побудувати. Тобто, що ви хочете отримати на виході? Не просто відремонтувати приміщення, а що буде в тому приміщенні?
Скільки ви створите робочих місць і які доходи ви будете отримувати з цього приміщення або з тих послуг, які будуть в ньому надаватися? Два критерії ефективного проєкту – це створення робочого місця і отримання доходів в бюджет. Навіть якщо це соціальний проєкт, він має якусь економічну ефективність, тому що він або спрощує людям якийсь доступ до якихось послуг, або спрощує життя, або покращує життя. Тобто найголовніших два критерії – це створення робочого місця і наповнення бюджету. І, власне, ну, і якість написання заявку. Але з якістю написання заявку Центр розвитку місцевого самоврядування допомагає всім бажаючим. Приїжджайте, дзвоніть. Панове, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Шановні глядачі, нагадаю, гостями першої частини основного інформаційного вечора області були Юрій Мельник, Ірина Матлаєва та Катерина Савчук. Вже за 8 хвилин зустрічаємо у цій студії Аліну Скоморохову, засновницю благодійного фонду «Відродження Миньковецької держави». Побачимося після реклами.